В Україні на сьогоднішній день офіційно зареєстрований тільки один випадок коронавірусу. Однак розслаблятися не варто, адже в будь-який момент ситуація може змінитися. Медики запевняють, все під контролем. Продовж вчорашнього дня сумарно було 5 повідомлень нових підозр на COVID-19. І з тих 5 повідомлень 2 зразки вже надійшли в вірусологічну лабораторію і по них проводяться дослідження. 3 сьогодні ми отримуємо і також будемо проводити дослідження. Про результати поінформуємо завтра. Всього ми вже розглянули за цей період 43 повідомлення підозри на COVID-19. Всіх, щодо кого були підозри на коронавірус, ізолювали. Після проходження необхідних процедур людей відпустили додому. На всіх міжнародних пунктах пропуску триває температурний скринінг. Це робиться для того, щоб якомога раніше виявити хворих, які направляються в нашу країну. На даний час протестовано вже більше 1 мільйона людей, але все ж головним залишається профілактика, а це мити руки та використовувати антисептичні засоби, з якими, до речі, проблем не повинно бути. Наші виробники готові і мають сировину для того, щоб забезпечити нас якісними дезінфікуючими засобами, антисептиками на спиртовій основі. Тому проблем з наявністю і доступом до антисептичних засобів не повинно бути. Головне, щоб ми всі правильно їми користувалися. А поки уряд вирішив піти далі і спробувати протистояти поширення коронавірусу, затвердивши заходи щодо недопущення розповсюдження інфекції. Так, на засіданні Кабінету міністрів прийнято рішення виділити 100 мільйонів гривень на першочергову закупівлю засобів індивідуального захисту для поточних потреб міністерств, відомств і служб, а також для поповнення держрезерву. Паралельно введено обмеження, фактично заборонений експорт засобів індивідуального захисту українського виробництва. І для українських виробників, таких підприємств у нас є понад 400, буде державне замовлення за рахунок виділених коштів оцих 100 мільйонів з резервного фонду. Буде державне замовлення якраз на закриття поточної потреби і на закриття 3-місячного державного матеріально-технічного запасу. Крім цього, завтрашнього дня в усіх дитячих садках, середніх і вищих навчальних закладах запроваджено карантин. Також є обмеження на проведення масових заходів, в яких запланована участь 200 і більше осіб. Але це не стосується заходів державної необхідності. Проведення спортивних заходів можливо з дозволу міжнародних організацій та без глядачів. Поки що такі обмеження введені до 3 квітня. Ще один важливий момент. Авіакомпаніям рекомендовано призупинити всі польоти в країни, де коронавірус швидко поширюється. Громадянам України рекомендують утриматися від поїздок до Італії та Ізраїлю. Однак, якщо ви все ж таки вирішили туди поїхати, то не забудьте про страховку, яка повинна покрити ваше лікування у разі потреби. І ще один момент з нововведень – закриють частину кордону. З 219 пунктів пропуску з завтрашнього дня буде працювати 49 пунктів пропуску на кордонах. Решта будуть закриті для пропуску громадян і автотранспорту. Відповідно, наступними етапами ми будемо дивитись, як посилити. Ми вже посилили, тобто йде скринінг температурний, тобто всі заходи ви знаєте, я їх зараз не буду тратити час прокоментовувати. Заходи на кордонах вживаються в аеропортах, пунктах пропуску автомобільних, тобто зовнішній периметр плюс аеропорти сьогодні під, скажімо, особливим режимом перепускним і особливим режимом роботи. Обмеження на переміщення всередині країни не вводиться до тих пір, поки немає сильного сплеску поширення інфекції. Прем'єр-міністр наголошує, дані заходи спрямовані на те, щоб захистити українців. Вірус не можна не пустити в країну, але не дати можливості поширитися реально.